Слава Україні, її мужнім захисникам і мирним мешканцям. Обстановка в зоні відповідальності складна, але контрольована силами оборони. Противник продовжує ведення бойових дій на зайнятих рубежах оборони. Нових ударних угрупувань не створює. Переважно дотримується тактики контрбатарейної боротьби. Однак на Херсонщині в районі Князівки та Ольгіново противник намагався здійснити прорив диверсійно-розвідувальними групами до 10 рашистів. Успіху не мав. Отримавши відсіч, ретирувався. Протягом дня ракетні та авіаційні удари продовжувалися як вздовж лінії зіткнення, так і по тилових районах. Парою К-52 було атаковано околиці Білої Криниці та з важкої артилерії обстріляно Велику Костромку Херсонської області. Критичних руйнувань та постраждалих нема. На Миколаївщині в результаті ранкового обстрілу руйнувань зазнали станція техобслуговування в Висунську, будівля школи і сусідні житлові будинки в Березнегуваті, приватні будинки, побутові складські приміщення і дворові гаражі в Новосеменівці. При цьому ворог використовує для обстрілів зенітно-ракетний комплекс С-300, модифікований під спорядження розривними ракетами і збільшеною осколково-уражучою дією. Втрат серед місцевого населення нема. Пізно ввечері ворог вкрив градом Червоногригорівку на Дніпропетровщині, гативши з іншого берега водосховище. Інформація про руйнування і жертви уточнюється. Двічі за день парами наших штурмовиків нанесено удар по скупченню противника в районі Снігурівки. Загалом за добу, за підсумками нанесення вогневих уражень ворогу, нашими підрозділами забезпечено втрату 194 рашисти та 42 одиниці техніки, серед яких 2 РСЗВ «Град», 2 командно-штабні машини, 4 зенітно-гарматно-ракетних комплекси «Панцер-С-1», пускозарядну установку зенітно-ракетного комплексу «Бук-М-2», 6 самохідних гаубиц типу «Акасе», 26 одиниць автомобільної техніки, 1 безпілотний розвідник «Орлан-10», та 3 склади з боєприпасами. На Одещині штормове море принесло до узбережжя та Дністровський лиман 2 морські міни. Завдяки пильному спостереженню та оперативному реагуванню обидві міни було знищено силами підривної команди військово-морських сил. Із погіршення погоди, роздування в Чорному морі шторму, вороже корабельне угрупування скорочено майже вдвічі. На варті залишилось 2 надводних та 1 підводний ракетоносій і 3 ВДК. На поготові 2 десятки крилатих ракет типу «Калібр». Загроза ракетних та авіаційних ударів, артилерійських обстрілів і роботи ДРГ залишаються високими, як для лінії зіткнення, так і для тилових районів. Ворог також продовжує тиснути і психологічно, за допомогою вкидів і фейків. Не піддавайтесь на провокації, ретельно перевіряйте інформацію, дотримуйтесь правил і норм безпеки під час повітряних тривог. Збережемо себе, збережемо і Україну. Разом до перемоги!